Ще один перевірений рецепт ідеального сирника на шоколадному литому тісті з вишнями. Неймовірне поєднання смаків і презентабельний вигляд. А готується 5 хвилин. Погнали! Сирна маса. Сир з'єднуємо з цукром, крохмалем та яйцями. Ретельно перебиваємо блендером та відкладаємо. Тісто. Яйця з'єднуємо зі сметаною або йогуртом, додаємо сухі просіяні інгредієнти та цукор. Збиваємо міксером або вінчиком. Дно форми змащуємо олією, викладаємо тісто, на тісто сирну масу і ставимо це все випікати на годину при температурі 170 градусів. Вишні проварюємо з цукром, тоді додаємо крохмаль розведений у воді і уварюємо до загущення. Коли сирник спечеться і трошки охолоне, викладаємо вишні. Коли повністю охолоне сирник, це орієнтовно 6-8 годин, подаємо. Смачного! Підпишіться та поставте вподобайку.